Уявіть собі регіони з найзаможнішими пенсіонерами. Місто, куди на День Шахтаря приїздить Бейонсе, а місцевий футбольний клуб привозить у місто найкращі команди Європи. Зараз важко повірити, що таким був Донецьк. Адже сьогоднішній Донбас – це зона соціально-економічної руїни, де каналізація виходить на вулиці. Нечистоти течуть проспектами і потрапляють у річки. Місцеві змушені тримати вдома бідони і пляшки для технічної води. А іноді навіть ходять у туалет у пакети, бо вода зникає на 3-4 дні. Взимку батареї холодні, і люди рятуються обігрівачами, генераторами або палять дрова прямо у дворах. У лікарнях черги з ночі за талонами, ліки треба купувати власним коштом, а інсулін чи препарати від туберкульозу часто роздають лише з гуманітарки. Молодь тікає будь-куди, аби тільки вирватися, а старші залишаються виживати серед сміття, щурів і нескінченної пропаганди, яка щодня переконує, що треба потерпіти. Проросійські політтехнологи роками переконували, що Донбас годує всю Україну. Але насправді регіон був дотаційний. Саме ця штучна залежність зіграла з ним злий жарт. Ми розберемося, як руський мір тільки погіршив це становище і перетворив життя місцевих на щоденне приниження без доступу до базових благ. Донбас завжди був особливим регіоном в Україні. На відміну від інших областей, тут була відсутня економічна диверсифікація та існувала сильна залежність від важкої промисловості. У першу чергу від металургії та видобутку вугілля. Регіон був заповнений мономістами, населеними пунктами, де крім одного великого підприємства майже немає роботи і якихось перспектив. Сектор послуг навіть у Донецьку був недорозвинений, а про IT-індустрію там говорили хіба що як про щось дуже далеке. Сучасний світ рухається в інший бік. Країни, що інвестують у технології, у штучний інтелект, у висококваліфікованих технічних спеціалістів, ростуть і стають сильнішими. І саме тому сьогодні важливо не просто користуватися технологіями, а створювати їх. І якщо ви хочете бути серед тих, хто створює нове, в Україні з'явилася перша AI-магістратура Neurosity. І викладають там не сухі академіки з теорією, а практики із компаній, назви яких ви точно знаєте – Netflix, Meta та інші. Ця магістратура не про написати промпт у чат чи зробити картинку. Це для тих, хто хоче будувати технології з нуля, створювати майбутнє, а не просто адаптуватися до нього. У Neurosity є 3 спеціалізації – класичне IT, кібербезпека та AI-розробка. Навчання повністю онлайн, сучасне і гнучке. Його можна поєднувати з роботою. А тепер головне, ви можете отримати грант на навчання. Так, просто зараз. Його може отримати кожен, хто має мотивацію і хоче нових кар'єрних можливостей. Що треба зробити? Перейти за посиланням в описі, заповнити анкету або просто відсканувати QR-код на екрані і чекати на результати. Це міжнародна магістратура, доступна для кожного українця, і вже понад 200 студентів навчаються там. То чому не ти? Тим паче, що зараз у Neurosity стартувала Чорна п'ятниця. Мінус 55% на навчання, плюс додаткові бонуси. Якщо давно хотів почати, це ідеальний момент. Донецьк у 2000-х роках перетворився на важливий осередок спорту та модерної інфраструктури. Центральним об'єктом стала Донбас-арена – сучасний стадіон футбольного клубу «Шахтар», який урочисто відкрили 29 серпня 2009 року на День міста і День Шахтаря. На церемонії відкриття відбувся великий концерт американської поп-зірки Бейонсе. Після відкриття Донбас-арени ФК «Шахтар» почав приймати на цій арені матчі Ліги чемпіонів УЄФА. Донецький клуб регулярно виходив у груповий етап Ліги чемпіонів і давав бій провідним європейським командам. Так, у сезоні 2010-11 років на стадіоні донецька команда зустрічалася із Барселоною і здобула символічну перемогу вдома 1-0. У різні роки гірники грали з Ювентусом, Челсі, Міланом та іншими.
Склад Шахтаря під керівництвом третього найтитулованішого тренеру з футболу у світі Мірчі Луческо набував яскравості зірковими легіонерами, переважно з Бразилії. Уже в 11-12 роках у донецькому клубі утвердилися бразильці Алекс Тейшейра та Дуглас Коста, а перед тим були Вільян, Фернандіньо та інші. Завдяки такій політиці Шахтар став справжнім магнітом для талановитих футболістів, здобувши і на європейській арені титул володаря Кубка УЄФА у 2009 році та численні національні чемпіонства. Незважаючи на подальше працевлаштування в інших країнах, Луческу сам називав донецький етап своєї кар'єри щасливим минулим і зізнавався, що Донбас-арена була одним із найкрасивіших стадіонів у Європі. Саме успіхи у Шахтарі зробили Луческу найтитулованішим тренером незалежної України. Шахтар створив вражаючу інфраструктуру, якої не мав жоден інший український чи східноєвропейський клуб. Луческу відзначав, що багато футболістів приїжджали до Донецька саме тому, що бачили таку організацію. Молодіжний тренер Шахтаря Мігель Кардозо описував інфраструктуру як неймовірну. 9 полів, красиві сади і навіть озеро із лебедями. Усе для розвитку хлопців. Уся футбольна інфраструктура включала Донбас-арену, перший у Східній Європі стадіон категорії «Еліт» стандартами УЄФА із 52 тисячами місць та розвинутим парком навколо у 25 гектарах. Дизайн стадіону розробляла та ж компанія, що і стадіон Манчестер Сіті та Мюнхенської Баварії. Далі тренувальна база Кірша, розгалуджений комплекс із 9 футбольними полями, реабілітаційним центром, тренажерними залами, власним пташником та озерами для відпочинку. Тут були будинки для проживання гравців, їдальня, медичні кабінети та розважальні зони, що забезпечували максимальний комфорт. Академія Шахтаря була однією з провідних в Україні, розрахована на навчання до 3000 дітей одночасно. Загалом гравцям надавали комфортні помешкання, кінотеатр, житловий корпус із побутовими зручностями, доступ до медичних і відновлювальних процедур, що було нетипово для переважної більшості клубів Східної Європи. Крім футболу, Донеччина відома й успіхами у хокеї. Лише навколо 2010 року у місті виник клуб ХК «Донбас», який невдовзі став домінувати в українському хокейному чемпіонаті. У 2012 році клуб сформував потужний склад і зробив історичний крок. Став єдиним українським представником континентальній хокейній лізі КХЛ, яку створили в РФ як альтернативу НХЛ, де грали команди із країн Східної Європи. Донбас брав участь у сезонах 2012-13 і 13-14 років у КХЛ, здобувши звання чемпіона України перед цим. У 2013 році команда виграла континентальний кубок. Перший і єдиний раз, коли український клуб став переможцем європейського хокейного турніру. Тоді ж Донбас провів у Дружківці фінал Кубка Шпенглера. Через початок війни у 2014-му клуб був вимушений залишити КХЛ та повернутися до української суперліги. Проте до війни Донбас грав вдома на арені «Дружба» у Донецьку та довів, що Донеччина може приймати змагання найвищого рівня. Тут пройшли ігри юніорського чемпіонату Європи з хокею 2013 року. У Донецьку активно розвивався баскетбол. Місцевий клуб БК Донецьк виграв чемпіонат України 2012 року та змагався у Суперлізі. Місто було визначено одним із господарів чемпіонату Європи з баскетболу 2015 року. Передбачалося, що матчі групового етапу Євробаскету пройдуть у Донецьку разом із іншими містами України. Однак після початку війни 2014 року клуб «Донецьк» припинив існування, а Федерація баскетболу відмовилася від проведення турніру. Донецьк став одним із 4 українських міст, господарів чемпіонату Європи з футболу 2012-го, разом з Києвом, Львовом та Харковом. Окрім футбольної складової, місто гостинно приймало тисячі вболівальників, що стимулювало розвиток готельного, ресторанного та транспортного секторів. У підготовці до Євро-2012 у Донецьку реалізовано масштабні інфраструктурні проєкти. Насамперед, міжнародний аеропорт Донецьк,
який повністю оновили. Побудували новий термінал та збільшили злітно-посадкову смугу. Пропускна здатність нового 7-поверхового терміналу становила 3100 пасажирів на годину. Пасажиропотік в аеропорту Донецька зріс більше, ніж на третину. У 2011 році аеропорт обслужив майже 830 тисяч пасажирів. Це на 35,5% більше, ніж у 2010-му. Реконструкція аеропорту коштувала близько 1,56 мільярда гривень. Це приблизно 196 мільйонів доларів. Того ж року у бюджеті України передбачили 20 мільярдів гривень. Це приблизно 2,5 мільярди доларів для підготовки до Євро-2012, щоб профінансувати подібні проєкти. Тобто платники податків Житомира, Херсона, Запоріжжя, де не було матчів Євро, профінансували інфраструктуру, у тому числі для Донбасу. Одночас Донецьк активно нарощував гостьову і готельну інфраструктуру. Для Євро-2012 Донецьк залучив чимало інвесторів. На початок 2008 року у місті будувалися 4 готелі. Готувалося іще 5, а у період із 2009 по 2010 рік додатково спорудили 7 нових готелів на 477 номерів. У галузі торгівлі та розваг з'явилися масштабні об'єкти. Найбільш відомим став ТРЦ «Донецьк Сіті», найбільший торгово-розважальний центр регіону. Площа ТРЦ становила близько 115 тисяч квадратних метрів. Він включав понад 95 магазинів відомих брендів, а також 8-зальний кінотеатр, 12-доріжковий боулінг, дитячу ігрову зону. За даними Forbes Ukraine, у 2012 році Донецьк Сіті входив до п'ятірки найвідвідуваніших ТРЦ України із середнім потоком приблизно 30 тисяч відвідувачів на добу. Загалом в Україні підготовка до Євро-2012 дала близько 70 тисяч робочих місць, а тільки будівництво Донбас-арени приблизно 1600 робітників. Інвестиційний клімат Донецька у цей період покращився. Місто двічі поспіль визнавали найкращим для ведення бізнесу в Україні. На підготовку Донецької області до Євро-2012 залучили 14,44 мільярдів гривень. Це 1,8 мільярдів доларів, із яких 9,28 мільярдів гривень – це приблизно 1,16 мільярдів доларів держсубвенції. 0,87 мільярдів гривень – це місцеві бюджети, та 4,3 мільярдів гривень – це кошти інвесторів. За 3 тижні проведення чемпіонату у Донецьку прибуло понад 300 тисяч вболівальників. Податкові надходження у міську скарбницю від проведення Євро перевищили 300 мільйонів гривень. Це 37,5 мільйонів доларів. До 2014 року Донецька і Луганська області разом формували 15% частини промислового виробництва країни. Це був другий за розміром показник після Києва. Однак економіка регіону трималася на прихованому фундаменті державної підтримки. Шахти із високою собівартістю, технологічно застаріле обладнання, адміністративно регульовані ціни в енергетиці і історично сформовані пільгові пакети для працівників робили його системним отримувачем бюджетних коштів. У 2013 році на підтримку вугільної галузі Україна витратила понад 15 мільярдів гривень, або 1,87 мільярдів доларів по тодішньому курсу. Це були дотації на покриття збитків, переоснащення, реструктуризацію та погашення боргів. Ця сума дорівнювала 4,4% усього бюджету країни і була вдвічі більшою, ніж частка регіону у ВВП. Для порівняння, у тому ж році на дороги витратили приблизно 13,8 мільярдів гривень. На аграрну політику – близько 6,8 мільярдів. При цьому зауваження від Рахункової палати вказували, що підприємства могли претендувати на компенсації на основі завищених обсягів або непрозорих обліків, а критерії відбору суб'єктів підтримки часто були розмиті.
Механізм держпідтримки шахт до 2014 року був прив'язаний до тонни непереробленого вугілля, за яке бюджет частково компенсував різницю між собівартістю і продажною ціною. На практиці це породжувало викривлений стимул. Рахувався обсяг суміші вугілля плюс порода, а не якість чи вміст енергії. Тому на етапі видобутку або первинної переробки могло бути вигідно не відсівати породу, щоб наганяти тонни під субсидію. Державний фінансовий контроль пізніше фіксував і порушення обліку обсягів рядового вугілля на шахтах та збагачувальних фабриках, що напряму впливає на суму компенсації. Нормативно це спиралося на держпрограми, де підтримка формулювалася як покриття різниці між собівартістю та ціною реалізації. Не за якість, а фактично за кількість. Заробітна плата на Донбасі була вищою за середню українську. Середня зарплата в Україні у 2013-му коливалася близько діапазону 3000-3600 гривень на місяць. Після сплати податків 2400-2900, або ж від 300 до 360 доларів. У Донецькій області доходило до 3700-400 гривень, тобто 3300 на руки. Це від 375 до 410 доларів. На Луганщині 3300-3650 гривень, тобто 2660-2940 чистими, і таким чином це виходить від 330 до 370 доларів. У працівників добувної промисловості зарплати були одним з найвищих по галузях – 4212 гривень чистими, або 526 доларів, що майже на 40% більше за середню. Тим часом, десь на Львівщині середня зарплата становила приблизно 260-2400 на руки, тобто від 270 до 300 доларів. Контраст персонального доходу добре ілюструє, чому робота на шахті була символом престижу та гарантій, а популістична риторика партії регіонів справляла враження, ніби промисловість Донбасу годує всю країну. У це було легко повірити, адже доходи місцевих були більшими за доходи в інших частинах країни. Частина цього преміального доходу шахтарів також була похідною від галузевих субсидій. Коли держава покривала різницю між собівартістю та ціною, вона не прямо підтримувала фонди оплати праці на підприємствах, бо інакше з метою оптимізації видатків доцільним було скорочувати виробництво із персоналом. Це причина, чому саме Донбас у мирний період відчував себе краще, ніж регіони без важкої індустрії. У 2013-му середня пенсія по країні була 1470 гривень, або 183 долари, тоді як у промислових областях Донбасу вища – 1730 гривень, або ж 216 доларів у Донецькій, що відображало більшу частку пільгових пенсій у вуглевидобувних професіях. І ще у 2011 році ми робили дослідження про обсяг субвенцій пенсійного фонду, за підсумками якого з'ясували, що найзаможніші пенсіонери жили на сході України. При цьому найбільше субсидій з державного бюджету на пенсії направлялося саме в Донецьку область – 10,15 мільярда гривень на рік. На другому місці Луганщина – майже 6 мільярдів гривень. На третьому – Харківська область – 5,37 мільярда гривень. У той же час із Києва навпаки забиралося понад 10 мільярдів гривень. Однак за валовим регіональним показником сукупна вартість усіх товарів і послуг, вироблених у регіоні за рік, Донеччина та Луганщина поступались Київщині і Дніпропетровщині. Сумарно він становив усього 65 тисяч на одну особу у рік у порівнянні із 97 тисячами у Києві. Тобто регіон був сильним у промисловому секторі, але слабким у сфері послуг та фінансів. До прикладу, економіка Києва була диверсифікованішою, ніж на Донбасі.
Близько 80-85% валового регіонального продукту столиці формували сфери послуг. Тим часом у Донецькій і Луганській областях сукупна частка таких секторів ледь досягла 4-6%, адже основу там складали металургія, вугілля та енергетика, що робило регіони більш вразливими до будь-яких змін. Від падіння цін на метал і вугілля до розриву логістичних ланцюгів, інфляцій чи воєнних дій. Щойно Донбас опинився відрізаним від решти країни без українських бюджетних компенсаторів і з розірваними експортними ланцюгами, регіон буквально випав із моделі, що тримала його на плаву. Екологічний і промисловий аудит ОБСЄ зафіксував зупинки більшості шахт Донеччини та Луганщини, пожежі на ключових об'єктах, витоки токсичних речовин та неконтрольоване затоплення гірничих виробок. Індикатор того, що механізм безпеки банально перестали працювати разом із економікою постачань. На окупованих територіях Донеччини тільки з 2014 по 2020 рік закрили 19 шахт, що призвело до втрати приблизно 28 700 робочих місць, а в Луганській області 22 шахти і 34,5 тисячі робочих місць. Тим часом на підконтрольній Україні території за цей же період лише 5, а кількість втрачених робочих місць у всій країні трохи менша – 62 тисячі. Тобто на окупованих районах Донбасу більше звільнень, ніж у всій підконтрольній уряду Україні території. Уже в 2023 році повідомляли, що лише 15 вугільних шахт продовжують існувати у формі, яку окупанти визнають як працюючі, але їхня фактична продуктивність дуже низька, і багато з них уже мають великі борги або дефіцити кадрів. Закриття призводило до того, що люди лишалися без засобів існування. У червні 2020 року понад 100 гірників шахти Ніканор-Нова у Лутугінському районі Луганщини оголосили підземний страйк і голодування через невиплату зарплат за 5 місяців. Подібні акції протесту проходили на шахтах Комсомольська, Партизанська та Яновська. Усюди через заборгованості, що сягали до півроку. Інших варіантів працевлаштування на місці не лишається. Нові приватні підприємства майже не створювалися через ризики введення бізнесу у псевдодержавах. Безробіття на окупованій Донеччині станом на 2020 рік майже у 4 рази вище, ніж на підконтрольній Україні. Тобто 40% проти приблизно 10%. Ключовою віхою краху стала націоналізація або ж зовнішнє управління у березні 2017 року, коли угруповання самопроголошених ДНР, ЛНР примусово перевели низку українських активів під контроль російської прокладки холдингу «Внешторгсервіс», зареєстрованої у Південній Осетії і пов'язаної з українським проросійським олігархом Сергієм Курченком. Під зовнішнім управлінням опинилися Юнаківський медзавод, Харцизький трубний, Ясинівський коксохімічний завод, Макіївський коксохімічний завод та багато інших. Паралельно підприємствам висунули вимогу перереєстрації за законами окупаційних адміністрацій. Це відрізало їх від банків, страхування, контрактного права і логістики України. А західні контрагенти побачили в них неподоланий санкційно-правовий ризик. До 2014 року металургія Донбасу жила завдяки українській залізниці, енергосистемі та фінансам. Світовий банк описав, як промислова вага Донеччини і Луганщини в економіці України почала просідати ще до війни. Із 2003 по 2014 роки частка Донеччини у ВВП знизилась із 13% до 10,8%. Луганщини – із 4,3% до 3,6%. А після 2014 року вплив фронту перетворив спад на обвальне падіння інвестицій і випуску.
Для регіону, що майже не диверсифікований поза важкою промисловістю, це означало стрімке скорочення робочих місць. Коли у 2017-му контроль над активами перейшов до юросіб із сумнівною правосуб'єктністю, почали множитися борги перед шахтарями і постачальниками. Наприклад, останні дані свідчать, що до 2020 року Внешторгсервіс накопичував щонайменше майже 112 мільйонів доларів боргів перед шахтами, що прямо конвертувалося у невиплату зарплат і зупинки виробництв. Самопроголошений власник активів не мав ані стимулів, ані ресурсів, ані легального доступу до ринку, щоб тримати їх у робочому стані. Він лише викачував ліквідне, поки ланцюги не рвалися остаточно. Уже з 2015 року Москва покривала значну частину видатків самопроголошених республік – від пенсій і зарплат бюджетникам до дотування комуналки. У 2016-му обсяг російського фінансування сягав близько 1 мільярду доларів на рік і закривав від 70 до 90% бюджетів псевдореспублік. Енергосубсидії і бюджетна підтримка лише стримували повний колапс, не створюючи підстав для розвитку. Дефіцит інституцій і права перекреслював будь-які бізнес-плани. Навіть російський бізнес не поспішав інвестувати. Окупаційна юрисдикція не захищає власність, немає страхування політичних ризиків. Транзакції токсичні для банків, а санкційні ризики максимальні. Хоча після окупації дотаційна модель для Донбасу не змінилась, в Україні залишався шанс на розвиток. У довоєнний період Донбас, попри високу залежність від субсидій, мав доступ до українських і міжнародних кредитних програм, до ринку ЄС, до програм модернізації енергетики і інфраструктури. Наприклад, ще у 2012-13 роках Україна ввела переговори з Європейським банком реконструкції і розвитку про інвестування в енергоефективність металургії, а також запускала державні програми із закриття найбільш збиткових шахт і перекваліфікації робітників. Однак загарбницька політика Росії перекреслила усі ці перспективи. Так зване керівництво псевдореспублік підміняли економіку бюджетними вливаннями в оплату праці лікарям, вчителям, силовим структурам як інструмент утримання населення. Реальна купівельна спроможність зарплат падала. У 2019 році середня зарплата штатного працівника по Україні становила 8456 гривень після сплати податків. Це приблизно 328 доларів. Натомість у непідконтрольних ОРДЛО лише близько 15 тисяч російських рублів, тобто приблизно 230 доларів, що на 30% менше за українську зарплату. Якщо порівнювати з підконтрольними територіями Донеччини та Луганщини, 8185 гривень після сплати податків – 327 доларів. То різниця така ж. Якщо ж дивитись у галузевому розрізі, то у 2018 році середня зарплата працівників добувної промисловості на Донеччині становила 9583 гривні чистими. Це еквівалентно близько 383 доларам і на 40% більше за середню зарплату в ДНР, де промисловість зупинилась. Середні і роздрібні ціни в Україні і ОРДЛО були приблизно такими. Молоко в Україні 94 центи, а на окупованих територіях 1 долар. Курятина 2 долари і 7 центів за кілограм проти 2 доларів і 30 центів. Яловичина 5 доларів проти 7. У середньому продуктовий кошик ОРДЛО був на 22% дорожчий, ніж в Україні. Після 2014 року почалась хвиля внутрішнього і зовнішнього переміщення. Для Донбасу це накладається на довготривале старіння. І ще до війни частка населення віком 65+, у Донецькій області сягала близько 17%. Після 2014 року еміграція молоді з окупованих районів лише прискорилася, адже у них не лишилось жодних перспектив. Близько 30% усіх ВПО в Україні до
24 лютого 2022 року становила молодь від 18 до 34 років, що свідчить про активний відтік молодших когорт із окупованих районів Донбасу. Структура зайнятості радше нагадує перевернуту піраміду із роздутим бюджетним сектором і звуженим приватним. У промисловості зайняті 35,5% працюючого населення, в освіті – 17%, а в охороні здоров'я і соціальній допомозі – 15%. У вільній Україні структура зайнятості більш диверсифікована. 19% працевлаштованих у сфері торгівлі, 18% у переробній промисловості, 16% в аграрному секторі, а у сфері освіти та охорони здоров'я, відповідно, 8% та 6%. Це означає, що економіка Донбасу не генерувала послуги чи товари, там лише перерозподіляються бюджетні кошти Росії. Тим часом дефіцит кадрів у держсекторі тільки зростав. Місцева самопроголошена влада публічно визнавала гостру нестачу вчителів і запускала програми на кшталт «Земський учитель», коли за переїзд педагогів із інших регіонів Росії обіцяли виплату у розмірі 1 мільйону рублів. Структура зайнятості типова для ринку без інвестицій і з обмеженою часткою висококваліфікованої приватної зайнятості. Бюджетна вага у витратах підтверджується і структурою видатків самопроголошених республік. ДНР приблизно 50% бюджету становлять соціальні виплати, а 25% – фонд оплати праці держапарату, освіти, охорони здоров'я, культури і спорту. Російські компанії відмовлялися від частини орендованих шахт як збиткових. Наприклад, компанія «Імпекс Дон» та «Донське вугілля» протягом кількох років відмовилися від 9 шахт, пояснюючи це падінням цін на вугілля і потребою величезних інвестицій в обладнання. По суті, у промисловість не вкладали грошей, а лише витискали залишкову ліквідність. Коли шахта чи завод більше не приносив прибутку, його просто закривали, залишаючи тисячі людей без роботи. Частину шахт не просто зупиняли, а й затопили, що створило додаткові екологічні і техногенні ризики. Один із найяскравіших прикладів – шахта Юнком, де іще у 1979 році радянські інженери провели підземний ядерний вибух у рамках експерименту «Кліваш». У 2018 році самопроголошена адміністрація ДНР вирішила зупинити відкачування води, і шахта почала затоплюватися. Це створило ризик винесення радіонуклідів у ґрунтові води. Для мешканців Єнакієво і довколишніх міст це означало постійний страх за якість питної води, перехід на бутильовану чи привозну воду, додаткові витрати із родинного бюджету, а також відчуття беззахисності перед невидимою загрозою. Руйнування промислових підприємств напряму позначається на добробуті людей. Для десятків тисяч шахтарів і металургів робота була не лише заробітком, а й соціальним пакетом. Підприємства утримували житло, дитсадки, медпункти. Після закриття шахт ці функції просто зникли. Після 2014 року пенсійна система на окупованих територіях була розгорнута з нуля указами ватажків так званих ДНР, ЛНР. У ДНР порядок призначення і виплат формалізували указами з весни 2015-го, а у 2024 році так званий пенсійний фонд ДНР взагалі ліквідували, та й виплати здійснюються із соцфонду РФ. У так званих ДНР, ЛНР пенсійні виплати не передбачали таких надбавок для шахтарів, як було в Україні. У ДНР мінімальна пенсія з початку 2017 року становила 2600 рублів, це $43, а середня близько 4000 рублів, це $67. В ЛНР мінімальна пенсія складала 2500 рублів, це $43. А у 2018 році середня пенсія сягала 4900 рублів, це $82.
Тим часом у 15-17 роках на підконтрольній Україні території шахтарі завдяки пільговому стажу мали право на значно вищі пенсії і отримували виплати у межах 5 тисяч – 7,5 тисяч гривень. Це від 200 до 300 доларів. А мінімальна пенсія становила від 1000 до 1300 гривень. Це від 40 до 52 доларів. У підконтрольних Києву районах Донбасу економіка після кризи 14-15 років поволі відновлювалася. За даними аналізу нічного підсвічування, у 2019 році економічна активність Маріуполя як українського міста фактично перевищувала рівень 2013-го, незважаючи на дещо зменшену чисельність населення. Тоді як у цілому економічне виробництво в захоплених районах Донбасу впало у 3 рази за період із 14 по 15 роки. Донбас усе глибше занурюється в гуманітарну пастку, де житловий побут щодня розсипається на базових речах: вода, каналізація, сміття, їжа, ліки і тепло. Воду подають на кілька годин раз на 2-3 дні. До верхніх поверхів вона майже не доходить. Тече рудого кольору зі смородом, а мешканці змушені набирати її в усі можливі ємності годинами. Журналісти «Медузи» наводять прямі свідчення того, що набираємо ледь вистачає на туалети прання. Репортаж «Новая газета Європа» показує черги за водою у Донецьку. Офіційні рупори визнають масштаби проблеми. Пушилін публічно дякує мешканцям за терпіння і говорить про гострий дефіцит, водночас обіцяючи проєкти водоводів, але за цими словами стоїть реальність: нерівномірний підвіз, високі втрати води у мережах і те, що водоводи не виходять на планову потужність. Колись регіон мав розвинену водопостачальну систему, що забезпечувала комфортне життя мільйонів людей. Створення ключових об'єктів інфраструктури, таких як Сіверсько-Донецький канал, розпочалося ще в радянські часи і тривало кілька десятиліть. Цей канал, один із найбільших в Україні, подавав воду в регіон із водосховища на річці Сіверський Донець, яке було ідеально розташовано для забезпечення об'ємів води, необхідних для промислового Донбасу і його багатомільйонного населення. Проте ситуація радикально змінилася із початком війни у 2014 році. Частина трубопроводів і насосних станцій опинилася у зоні бойових дій, що призвело до регулярних пошкоджень через обстріли. Найкритичнішим стало становище із Сіверсько-Донецьким каналом, який постійно опинявся під обстрілами. Внаслідок цих ушкоджень десятки тисяч людей майже миттєво залишилися без стабільного водопостачання. Щоправда, до 2022 року ситуацію намагалися підтримувати аварійними ремонтами та локальним підвозом води. Але стабільності досягти не вдавалося. За цей час велика частина обладнання, яке вимагало капітального ремонту або модернізації, просто зношувалося і деградувало далі. Важливо розуміти, що навіть найкраща інфраструктура не зможе стабільно працювати без постійного електропостачання, а в зоні бойових дій з аварійними відключеннями електрики стало практикою. Через масове використання електрообігрівачів енергосистема зазнавала перевантажень, що неодноразово призводило до тривалих відключень не тільки електроенергії, а й водопостачання. Адміністрації так званих ДНР і ЛНР не мали ні достатніх фінансових ресурсів, ні технічної підтримки, а російська допомога була фрагментарною і часто спрямовувалася більше на ліквідацію аварії, а не на капітальний ремонт або модернізацію. Ключова причина такої ситуації – відсутність планування та повноцінних інвестицій у підтримку і відновлення водогосподарської інфраструктури. Вона була побудована ще за Радянського Союзу і потребує модернізації, але політично інтерес до цього регіону такий, що будь-які інвестиції або модернізація фактично блокуються через невизначеність статусу і бойові дії. За даними ЮНІСЕФ, мільйони людей залишалися без доступу до питної води після кожного серйозного удару по каналу.
а відсутність фінансування лише поглиблювала проблему. Коли немає стабільної води, розвалюється елементарна санітарія. Репортажі медіа «Настоящее время» показують, що люди ходять у туалет у пакета, збирають дощову воду у відра і каністри, тримають вдома запас бідонів і пляшок, бо наступного разу воду можуть дати тільки через 3 дні. Бізнес теж не витримує. Птахофабрики зазнають величезних збитків через відсутність технічної води, що підриває і без того слабку економіку регіону. Тим часом влада фактично пропонувала перечекати спеку або дочекатися дощів. Журналісти «Медузи» фіксують історії, як люди буквально вчаться ходити в туалет по-новому або вимушено переходять на вулицю, бо після обіду воду не дають. Водна криза автоматично перетворюється на кризу каналізації. Без достатнього тиску у водопроводі не працює нормальний відвід стоків. Прориви, зворотні потоки, сморід у дворах. Мешканці Донецька скаржаться, що вулиці смердять каналізацією. Обсяг аварій, які адміністрації змушені щоденно латати, говорить сам за себе. Десятки проривів і аварійних ситуацій щодоби лише в одній Макіївці. У Єнакієвому на десятки тисяч мешканців припадає всього 3 водовози і 17 стаціонарних бочок для технічної води. У спекотний період ця вода зеленіє, стає непридатною навіть для господарських потреб. Люди скаржаться, що змушені купувати технічну воду по 4 рублі або понад 2 гривні за літр лише для того, щоб змивати унітаз. Для тих, хто живе вище 2-го поверху, носити відрами воду без ліфта практично непосильне завдання. І це перетворює буденність на щоденну каторгу. Єнакіївське водосховище, що живило місто, фактично висохло. Місцеві пабліки показують береги, які заросли травою. Від весни-літа 25-го місто перевели на стаціонарні точки. Замість розливу з автоцистерн воду тепер лють у великі вуличні ємності. Формулювання звучить як оптимізація, але на практиці це новий шар черг. Люди приходять о 5-6 ранку, роблять списки і носять каністри кілька поверхів угору, бо тиск у мережі на верхні поверхи не піднімається. Самі адміни каналів попереджають, у разі вимкнень світла насоси стають, і стаціонарні точки теж порожніють. У підкріплення цієї схеми вулицями ставлять нові бочки, але навіть їхнє масове встановлення не вирішує базової проблеми. Бочки швидко спустошуються, а нове наповнення залежить від приїзду водовозів, які приганяють з Ленінградської області. Паралельно сміттєвий колапс. У дворах баки переповнені, вміст розноситься вітром, біля дитсадків утворюються стихійні звалища. Місцеві звертаються до самопроголошених адміністрацій і депутатів, але сміття все одно вивозять раз на тиждень. А те, що не влізло у контейнер, тижнями лежить поруч, приваблюючи щурів і зграї бродячих тварин. У Юно-Комунарівську біля дитсадка утворилось стихійне звалище, і мешканці просто благають про прибирання. Ще у перші роки війни правозахисники і міжнародні екологічні аналітики почали документувати системний колапс інфраструктури водопостачання та каналізації на Донбасі. У звіті СЕОПС йдеться, що неконтрольоване затоплення вугільних шахт призвело до витоку забрудненої води в ґрунтові горизонти, а також до прямого забруднення русел річок, каналів і водосховищ. Проби води і ґрунту, відібрані у 2016 році Міжнародною комісією, показали, що майже 85% поверхневих і підземних джерел у непідконтрольних районах були забруднені солями та промисловими відходами, зокрема важкими металами. Тобто, вода, яка доходила до населення, не проходила належного очищення і несла прямі ризики для здоров'я. У сільських районах наслідки іще драматичніші. Колодязі і місцеві джерела забруднені, а централізованої доставки води часто немає. Усе це прямо відбувається на щоденному житті.
від ризику кишкових інфекцій до неможливості підтримувати базову гігієну. У Луганській області ситуація схожа, і місцеві повідомляли про навали щурів на тлі відсутності води, електрики і газу. Міжнародна організація СЕОПС прямо пов'язує ризик спалаху холери з відсутністю води, каналізації та гігієни. І поки Скабєєва і Соловйов лякали українців відсутністю тепла, Донецьк входить у холодний сезон із неповною циркуляцією теплоносія. За визнанням самих ставлеників РФ, система опалення наповнена лише на 30-40%, адже без нормального водопостачання неможливо і прокачати тепло. Жителі Маріуполя розповідають, що витрати на обігрівачі з'їдають зарплату. І ще один маркер – роздача буржуйок, дров і пелет населенню як план Б на зиму. Оголошено, що в низці громад Донеччини опалення не запустять. Людям видаватимуть печі та паливо. Маріуполь – місто, яке РФ перебудовує на плакатах. Третій рік живе з падінням купівельної спроможності. Головний дефіцит – грошей. Із доходами погано. Ціни серед найвищих на території, контрольованій РФ. Місцеві жителі скаржаться, що зарплати в окупованому Маріуполі катастрофічно низькі. Навіть після підвищення вони ледь покривають харчі та комуналку. У місті дефіцит грошей. Продукти є, але високі ціни. Найвищі на всій території РФ, включно з Москвою. Висока інфляція активно з'їдає доходи населення. Наприклад, ціна на гречку виросла із 37 до 62 рублів. Тобто до 1,1 долара плюс 68%. А курячі яйця подорожчали на 60-80% за кілька місяців. Тим часом в Україні зростання цін на ті ж продукти за аналогічний період плюс 53% і плюс 20% відповідно. Навіть соціальні ціни на хліб, овочі та крупи збільшилися вдвічі у порівнянні із рівнем 2022 року. Маріупольці зазначають, що в магазинах залишились переважно товари першої необхідності та недорогі продукти, а якісних імпортних товарів стало мало. Наприклад, супермаркети місцевої мережі постійно переповнені чергами, а магазини, які раніше брали товари з ДНР, майже порожні через низьку якість російського імпорту. Головний порт Маріуполя переорієнтований виключно на вивезення викрадених у України ресурсів, а не на імпорт. У 2023 році через порт пройшло лише 142 тисячі тонн вантажів. Для порівняння, у 2021 році Маріупольський морський порт прийняв близько 450,6 тисяч тонн імпортних вантажів. Загалом порт у 2013 році обробляв 10 мільйонів тонн вантажів, а у 2021 – 4 мільйони. Навіть після падіння на початку війни у 2014 році далі щороку грузовий оборот лише збільшувався. За рахунок того, що металургійні заводи – Азовсталь, металургійний Маріупольський комбінат імені Ілліча продукували експортну металопродукцію, яку відправляли через порт. А металургія генерувала до бюджету приблизно 37% коштів станом на 2021 рік. Під час штурму Маріуполя у 2022 році заводи були зруйновані. Приблизно 200 людей на тиждень намагаються потрапити в район, але дозволяють пройти лише 10-15 особам. Ризики затримань і фільтрації змушують людей відмовлятись від поїздок. До повномасштабного вторгнення населення Маріупольського району становило приблизно 580 тисяч осіб. Під час боїв і окупації відтік був катастрофічним. Вже у 2022 році залишалося лише близько 100 тисяч, і стільки ж лишається зараз. Окремі громади втратили до 40% населення. Наприклад, у Микольському та Сартані зараз перебуває 60% довоєнної кількості мешканців. Після окупації у Маріуполі щотижня помирає близько 400 осіб. Для порівняння, у 2021 році при населенні 500 000
Загальна смертність не перевищувала 100 людей на тиждень. Якщо ж порівнювати з підконтрольною територією Донеччини зараз, то у Краматорську, до прикладу, трохи більша кількість людей. Понад 500 осіб помирають у стаціонарі за рік, а не за тиждень. На окупованому Донбасі медицина дедалі більше нагадує не систему охорони здоров'я, а механізм дефіцитів, талонів і підпорядкування. Після 2022 року кадрову кризу намагалися латати завезенням медиків з регіонів РФ. Сотні лікарів відряджали до Маріуполя та Луганська, адже місцеві фахівці виїхали або не бажають працювати в умовах правової невизначеності і військової адміністрації. Це стало прямим підтвердженням хронічної нестачі кадрів і залежності від Москви. Водночас інтеграція в російські порядки означає переведення лікарень на російські стандарти звітності, обліку, фінансування та контроль доступу до послуг. На практиці це виглядає так. Щоб потрапити на прийом до лікаря навіть із високою температурою, потрібен талон, черги за яким займають із 5 ранку. А без папірця пацієнта просто розвертають. Такі історії маріупольців детально описували локальні ЗМІ. Навіть якщо виявлять пневмонію, вдруге без талончика не приймуть. Окупаційні адміністрації пояснюють систему як зручний інструмент організації черг. Але насправді талон став бар'єром. Він розподіляє дефіцит, відсіюючи тих, хто не може дозволити собі приїхати вночі чи витратити кілька годин на стояння. Це породжує додаткову нерівність. Більш мобільні або забезпечені пацієнти іще мають шанс, а літні люди чи мешканці віддалених сіл залишаються без доступу. У системі, де дефіцит нормований, завжди виникає простір для привілеїв. Кому талон дадуть позачергово, а кому ні. Місцеві скаржаться на те, що без знайомств отримати талон марно. Тим, хто не отримали паспорт РФ, відмовляють у плановому лікуванні, залишивши лише екстрену допомогу. Значна частина життєво необхідних препаратів зникла з аптек РФ, а на окупованих територіях це відчувають першими. Ціни на препарати ростуть, імпортні позиції замінюють на аналоги, які часто дорожчі і менш ефективні. А постачання інсулінів, ліків від туберкульозу та ВІЛ-терапії залежить від гуманітарних завозів із Росії. Усі невизнані утворення під опікою Москви мають одну рису – залежність від Росії замість інтеграції в легальні ринки. В ОРДЛО сьогодні панує те саме, що в добу брежнівського застою. Адміністративні плани, дефіцити, низький пріоритет споживача, ручне ціноутворення, черги. Класика радянської економіки. М'яке бюджетне обмеження. Якщо збитки покриють зверху, немає стимулу підвищувати ефективність чи різноманіття товарів і послуг. Хоча на початку окупанти намагались стримувати економічний колапс через величезні бюджетні вливання, соціальна інфраструктура не працює адекватно, тобто система призначена не для росту, а для політичного контролю. Номінально населення отримує гроші, а насправді ледве покриває базові витрати. Так конструюється залежна бідність, яка виглядає як стабільність. Ситуація з Донбасом демонструє просту істину. Опіка, в лапках, Росії не створює добробуту, а лише консервує бідність і страх. І чим довше триває цей експеримент, тим дорожче буде відновлення. І якщо ми не хочемо жити в країні з талонами замість сервісів, із пакетами замість санітарії, із телевізором замість перспектив, нам потрібна протилежна логіка. Прозорі інституції, підзвітні бюджети, конкуренція, інтеграція в цивілізовані ринки та підтримка громад, що тримають соціальний каркас. Це робиться не лише армією, а й громадянським суспільством. Тому треба вкладатись у своє, донатити на оборону, допомагати волонтерам і підтримувати ініціативи на кшталт «Ціни держави», які вчать рахувати публічні гроші і тримають чиновників під лупою.
Саме це наш цивілізований бар'єр від руского міра, який вже перетворив колись заможний і ситий завдяки Україні Донбас у вдале місце для зйомок антиутопій на кшталт голодних ігор. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, що іще погіршилось на Донбасі через російську окупацію, що ми могли пропустити. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.